Луганськ вода обслуговує 153 кілометри каналізаційних мереж. Вони доставляють неабиякого клопоту своїм балансоутримувачам. За 4 місяці текущого року ліквідировано 755 забоїв. Із них 129 забоїв на відхозних сітях. Промито сітей каналізації 1270 метрів погони. Накрито колодця 45 штук. Підрахунки показують, що у середньому щодня Луганськ вода ліквідовує по 6 забоїв. Левова частка цих робіт припадає на мікрорайони «Центр» і район Машзаводу. Причин виникнення непрохідності труб водовідведення Микола Панченко бачить декілька. Велике кількість забоїв і часто їх виникнення відбувається із-за того, що ще більше кількість колодців залишається відкритими. Після того, як були похищені кришки люків, встановлено на них населення, засипає відкритим. Открытие колодца бытовым мусором. 50% самотечных канализационных коллекторов изготовлены из керамической эксплуатируются более 50 лет. Поэтому во многих местах пришли в негодность и требуют замены. Практически вдоль каждого многоэтажного жилого дома, в местах прохождения коллекторов высажены деревья. Корневая система, которая способствует разрушению керамических коллекторов. Щоб покращити роботу системи водовідведення, у Луганськводі підрахували, що терміново необхідно замінити більше 600 метрів каналізаційних колекторів. Щодо інших ділянок, їх продовжуватимуть підтримувати звичним способом. Для ефективної роботи системи каналізації на 11 год запланована їх промивка більше 20 кілометрів. Також до кінця 11 року запланована роботи по прочистці 380 каналізаційних колодців, роботи по накриттю 200 колодців потрібно накрити. Для виконання вищевказаних робіт необхідно збільшити ліміт СМ на гідродинамічну машину і провести нові шланги длиною 50 метрів. Новий шланг уже придбали. Він витримує тиск до 200 атмосфер. І це, за словами Миколи Панченка, значно покращить промивку труб, а значить і сам процес водовідведення. Як насправді вдасться реалізувати плани, відповідь дати важко. Бо введення тендерної системи заганяє Краснолуцький департамент у глухий кут. Водоканали, які на сьогоднішній день працюють на тендерній основі, вони точно лягли, як і ми сьогодні ляжемо. Що у нас на сьогоднішній день мітізом немає, запорної арматури нету, тобто практично водоснабження, яке має осуществляться вже півгода пройшло, ми на сьогоднішній день 50% навіть не провели роботу, тих, які ми підготовки к зимі. Та незважаючи на скруту, у Луганськводі готові піти на зустріч громаді у деяких питаннях. Наприклад, взяти на баланс нічийні мережі. Адже таких, за які ніхто не відповідає, у Красному Лучі чимало. В катастрофическом состоянии, но есть улицы, которые постоянно, с периодичностью, там, в месяц, лето, там происходят забои, там происходит. Вот это надо смотреть и, наверное, эти передавать в первую очередь. Таким чином планують вирішити проблеми і мешканців трьох триповерхівок по вулиці Папаніна. Їх каналізаційну систему зруйнували, коли розбирали 6 років тому гуртожиток шахти Краснолуцької. Вот представьте, у людей канализация просто не выходит, потому что забиты 6 колодцев с 2005 года. Естественно, на баланс они на балансе у вас не находятся, потому что их никто не передавал, здания передали, сети нет. И представьте, как люди сейчас живут. Ну, сейчас вот мы с Николаем Васильевичем этот вопрос взяли на контроль. Пообіцяв Микола Панченко взяти під особистий контроль вирішення ще деяких проблем, на які найбільше скаржаться люди. Такий ручний підхід влаштував не усіх членів виконкому. Форма власності Луганського та ОООО – це, власне, частна фірма. Да? І коли тут питання звучить о матеріально-технічному снабженні, він просто смішний. Тому що є определенний договір, определенні обов'язки і обов'язки перед містом, перед поселками, перед там, де ви обслуговуєтесь. І коли ви перекладаєте це на плечі жителів – це одне. А когда вы здесь заикаетесь о материально-техническом снабжении, которое не государство вам снабжает, а вы со своих средств, то, пожалуйста, выполняйте то, что необходимо. До наступного засідання Олександр Дубовик пообіцяв ознайомитися з угодою входження у концесію і донести це до членів виконкому.
А поки що міська влада обіцяє все більшу співпрацю у напрямку покращення водопостачання і водовідведення. Також на засіданні затвердили тарифи на платні послуги «Луганськводи». Так, установлення водяного лічильника коштуватиме 25 гривень, його зняття – 23 гривні і повірка – 35 гривень. Світлана Жайнок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».